нашої цього мікроблоку про політизацію освіти. І хочу від нашої студентської спільноти висказати дуже глибоке занепокоєння щодо проблеми клерикалізації в не тільки вищій, але й взагалі всій системі освіти в Україні. Справа в тому, що зараз відбувається такий процес, який ми можемо сміливо класифікувати як воз'єднання церкви і школи або в ширших масштабах церкви, школи і держави. В сучасному світі, який, в принципі, в якому і філософський дискурс, і загалом якісь освітні практики дійшли до стандарту секулярної освіти, тобто освіти відокремленої від релігії і від церкви, оскільки я думаю, що зрозуміло абсолютно, що релігія і наука – це абсолютно різні категорії, абсолютно різні системи знань, практик, і чим вони відрізняються, це зрозуміло кожній людині, що має хоча б середню освіту. І, власне, тому в сучасних світових стандартах взагалі думка про воз'єднання назад церкви і школи або освіти і релігії є неприпустимою. Однак, як ми можемо побачити, на жаль, в українській освіті зараз відбувається абсолютно реакційна річ, тобто повернення назад. Справа в тому, що взагалом процес клерикалізації освіти, тобто залучення церкви і релігії до освітнього процесу, почався ще з перших років незалежності України. І в таких мікромасштабах він почався в тих областях в Західній Україні, які традиційно вважаються найбільш релігійними. Наприклад, там був введений курс обов'язкового викладання християнської етики в школах. Потім, трошки згодом, викладання основ православ'я або основ православної культури було введено так званим московським патріархатом в кримських школах ще всередині 2000-х років. Християнська етика викладалася в деяких школах Києва, але вже на таких правах експерименту. Але з цього року наступ церкви, релігії на незалежність, свободу освіти і науки в Україні почався цілком серйозно. В грудні ще минулого року в Верховній Раді України був зареєстрований відповідний законопроект про внесення змін до закону України про вищу освіту. Найбільш крупним лобістом, який виступив за ініціацію і наступний супровід цього закону, виступила Всеукраїнська Рада церков та релігійних організацій, а широку підтримку їм надала голова депутатка Верховної Ради, голова парламентського комітету з питань освіти і науки Лілія Гриневич. В червні цього року цей закон був прийнятий і в кінці місяця був підписаний президентом Петром Порошенком. Хотілося б звернути увагу на ті небезпечно-катастрофічний потенціал цієї ініціативи. По-перше, держава легітимує урівняння релігії і науки як певних систем знань. Тобто, з приводу цього закону тепер, так? Люди, держава видаватиме державні дипломи, дипломи державного зразка випускникам, які здобули певний освітньо-кваліфікаційний рівень, наприклад, з теології, богослов'я чи інших схожих спеціальностей. Таким чином, виходить, що держава легітимує урівняння освіти, повноцінної світської освіти і освіти релігійної, незважаючи на той факт, що вона не містить в собі жодного задатку до критичного мислення або жодного об'єктивного наукового знання. Тепер церкви наряду з державою, органами місцевого самоврядування та приватними особами можуть засновувати свої навчальні заклади.